Увечері 13 квітня архієпископ Мячеслав Мокшицький освятив новий храм Святої Терези від Дитятка Ісус у Брюховичах. У цій парафії служать отці Палотини. 1946 року, оскільки потім поляки, які проживали в Брюховичах, змушені були виїхати, нову парафію віддали під опіку і заступництво Святої Терези від Дитяти Ісуса. На початку квітня 2016 року розпочалося будівництво храму. 18 червня 2017 року в урочистість Божого тіла урочисто закладено наріжний камінь. Розділити радість парафіян та їхніх душпастирів прибули декан львівський отець прилад Ян Нікель, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прилад Петр Бжескі, священники Львівської архідіоцезії, а також духовенство УГКЦ, Вірмено-католицької церкви та Православної церкви України. Вже багато років спільнота Львівської латинської церкви намагалася збудувати свій храм тут, в Брюховичах. Ми з різних сторін чули про те, що святиня необхідна, щоб вірні могли прийти сюди і практикувати свою віру. Ці прагнення не були лише сентиментальними спогадами минулого, але потребою віруючих сердець. Парафія в Брюховичах має свою довгу історію, в часі якої римсько-католицька церква мала вагомий вплив на релігійне формування мешканців цієї землі. Після завершення святої меси слово виголосив настоятель отців Палотинів в Україні отець Артур Стембінь. Попри те, що завершальний етап будівництва храму Святої Терези від Дитятка Ісус триває, відтепер там щодня зможуть служити святу месу. Тому, власне, наша вдячність, нашу вдячність хочемо скерувати, власне, до людей, до вас присутніх та до тих, які підтримували та підтримують будівництво цього храму. Передусім, живої церкви, яку тут бачимо, але також цієї гарної споруди. Святий Вінкеті Пальотті, наш засновник, писав, що світ є моїм монастиром, а Бог є моєю клавзурою, тобто кельмою. Ця церква будується для того, щоб ті, які будуть з сьогоднішнього дня, вже кожного дня тут молитися, були готові жити, власне, так. Przez 40 dni przygotowywaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód misterium paschalnego. 14 квітня урочистість Пальмової неділі у митрополичій базиліці очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Після молитви перед пам'ятною таблицею святого Яна Павла II львівський митрополит посвятив пальмові та вербові гілки, очолив процесію навколо катедри, після прибуття до головного вівтаря у храмі очолив святу месу. Співслужили настоятель митрополичої базиліки отець прилад Ян Нікель і ректор Львівської вищої духовної семінарії отець прилад Петр Бжескі. Шістнадцятого квітня у Великий вівторок у Львівській митрополичій базиліці відбулася конгрегація священників та богопосвячених осіб Львівської архідіоцезії. Як і щороку, священники з'їжджаються у Великий вівторок до катедри, щоб разом із своїм ординарієм служити святу месу мира. Слухай Святого Духа Божого. Чи хочеш наслідувати приклад Христа, доброго пастиря?
i nie szukając własnej korzyści, troszczyć się o zbawienie ludzi. Вона звершується у Великий четвер зранку. Втім, через віддаленість багатьох парафій від Львова у нашій катедрі її служать у Великий вівторок. Перед святою месою було молитовне чування, що завершилося адорацією Пресвятих Дарів і молитвою літанії до Христа священника. На початку святої меси архієпископ М'ячеслав Мокшицький привітав присутніх у катедрі генерального консула Республіки Польща у Львові Рафала Вольського і його співробітників-дипломатів, усіх священників, осіб богопосвяченого життя та всіх вірних, які численно прибули на урочистість. Митрополит окремо привітав посла польського сейму Казиміра Голоюха, який впродовж років сприяє благодійній допомозі Львівській архідіецезії. Євхаристію разом із архієпископом М'ячеславом Мокшицьким співслужили єпископи-помічники Леон Малий і Едвард Кава, генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець Інхулат Юзеф Павлічик, ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Прилад Петро Бжеський, настоятель катедри отець Прилад Ян Нікель, а також вихователі та викладачі семінарії разом із священниками з усіх деканатів. Під час цієї святої меси усі присутні священники відновили свої обітниці, які давали під час рукоположення. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький виголосив проповідь та освятив миро, єлей для таїнства єлеопомазання хворих та єлей катехуменів, які після святої меси священники забрали до своїх парафій. Після завершення Євхаристії вітання для свого ординарія від імені всіх священників архідіецезії склав отець Анатолій Шпак, декан Чернівецький. А в митрополичій курії за сприяння Генерального консульства Польщі у Львові відбувся уже традиційний почастунок для священників і богопосвячених осіб. Увечері 17 квітня у Велику Середу від митрополичої базиліки до санктуарію Святого Антонія у Львові вулицями міста пройшла хресна хода римо-католиків, яку традиційно організовують отці францисканці конвентуальні. Вірні львівських парафій римсько-католицької церкви об'єдналися, аби разом роздумувати над стражданнями Господа Ісуса Христа та просити Його про милосердя для нашої держави, для нашого міста та родин. Благали Бога про припинення війни у нашій батьківщині та про мир у власних серцях. Хресну дорогу очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Разом з ним були єпископ-помічник Едвард Кава, священники, монахині, семінаристи та вірні з багатьох парафій Львова. After it was devastated by fire. 15 квітня у Франції згорів величний храм Нотр-Дам-де-Парі. На щастя, ніхто не постраждав і сама конструкція витримала. Увесь світ облетіло відео, де французькі католики моляться біля палаючої катедри. Отець Жан-Марк Форньє, капелан пожежної бригади Парижа, став героєм того дня. Він врятував з вогню святі дари і реліквію – терновий вінок Господа нашого. Хоча причина пожежі достеменно не встановлена, проте за цей рік у Франції відбулося багато випадків збезчищення і підпалів християнських церков. 14 квітня, за день до трагедії у Нотр-Дам, була підпалена церква Сен-Сюльпіс у Парижі. Минулого місяця статуя Святої Марії була розтрощена у церкві Святого Миколая у місті Уй. У січні у Франції було зафіксовано 4 випадки осквернення християнських святинь. Так у Німі в церкві Нотр-Дам-де-Енфанс було викинуто на смітник хостії і розмазано фекаліями хрест. У неділю, 21 квітня, пожежа спалахнула у храмі Матері Божої Ласкавої у місті Егєр. Вогонь почав палати близько 16:30 у церковній каплиці і знищив презбітерій, пошкодив дерев'яні лавки та конфесіонал. Усі ці випадки свідчать про сплановані акції. І цілком можливо, що пожежа в Нотр-Дам-де-Парі не була винятком. Свято Христового Воскресіння було затьмарене терактами у Шрі-Ланці. 6 вибухів пролунали 21 квітня у пасхальний ранок у 3 католицьких церквах і готелях. Відповідальність за вибухи взяло на себе терористичне угрупування «Ісламська держава». Внаслідок цих терактів загинуло 250 людей, ще 500 поранені. Як повідомив міністр оборони Шрі-Ланки Руван В'євардене, згідно з попередніми результатами розслідування, вибухи в церквах і готелях стали помстою ісламських терористів за напад на мечеть у австралійському Крайстчерчі. Звертаюсь до вас, католику латинського обряду, і не тільки католику, але душі християн на Україні. Бо
наш Великдень добігає, приходить близько, значить, а через тиждень і Східного обряду буде Великдень. Всі ми, християни, маємо святкувати Великдень з великою набожністю, з глибокою вірою, і будемо просити Господа Бога в цьому ще періоді Великого посту, щоб ми могли приготувати свої серця, своє сумління до того свята Великодня, яке приносить нам радість, приносить нам вже не тільки наші уста співають веселий, нам день настав чи веселий, алілуя, але і серце наше повинно радіти з цього всього, що ми є християни, бо ми несемо свідоцтво. Тут, коли Україна постала незалежна, коли є демократія, коли є свобода релігії, просім Господа Бога, щоб ми використали цей момент і щоб своїм прикладом, своєю молитвою, своїм добрим життям, щоб ми дали іншим приклад, які ще шукають Бога, які ще не віднайшли, щоб всі навернулися, щоб була як одна родина. Тим більше, що в католицькій церкві цей рік є роком святої родини, щоб ми вчилися від святої родини мудрості, віри і любові взаємної. То якщо буде та любов і буде віра міцна, то буде і мир на Україні, якого бажаю для всієї України. Хай Господь Бог зісле нам мир, спокій і злагоду для України. І всього найкращого на Великдень. Веселого алілуя! Боже, Ти сьогодні через Твого єдинородного Сина переміг смерть і відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ми, відзначаючи урочистість Господнього Воскресіння, відновилися у Святому Дусі і могли воскреснути до нового життя у сяйві Твоєї слави. Такими словами молиться Церква День Господнього Воскресіння. Сьогодні віруючих у Христа переповнює радість. Це та ж радість, яка була в серцях апостолів, Діви Марії та його учнів, які стали свідками найвимовірних подій. Ось їхній учитель Ісус Христос, розп'ятий на хресті, померлий і складений власними руками до гробу на Голгофі, знову живий, його могила пуста. Вони були першими свідками новітної Пасхи, справжнього і дійсного переходу від страждання і смерті до повноти життя, яке не переминає. Ось день радості, який дав нам Господь. Нам, тобто учням Ісуса, далі поколінню перших християнських спільнот, згодом усім його послідовникам і сповідникам аж до наших днів. Нам, людям 21-го століття, ця непроминаюча радість, ця перспектива вічного щастя, здобута найдрогоціннішою кров'ю Христа, стосується і дана нам. Вона, як навчат святий Йоанн Павло ІІ, належить до людської історії, до існування кожного з нас і всіх поколінь. Улюблені брати і сестри, усім вам, які несете в собі віру у воскреслого Господа, бажаю, щоб це великоднє сяйво освітлювало кожний день вашого життя. Ваші сімейні та суспільні відносини, ваші труди і відпочинок, ваші почуття і сподівання. Нехай наша пасхальна радість триває вічно. Усім же тим, які ще далеко від Христа, в серцях яких
таяться сумніви у Воскресіння, бажаю міцю Святого Духа відновитися у переконаннях свого розуму та стати новими людьми, виявляючи Божий задум та радість істини про відкритий для всіх дім нашого Небесного Отця. Адже Христос воскрес, воістину воскрес!